Закарпаття стало більше експортувати. Експорт товарів здійснювали 999 суб'єктів, із яких 379 підприємств, інші ж фізичні особи. Загалом постачали товари до 56 країн світу. Впродовж січня квітня поточного року область здійснювала зовнішні торгівельні операції товарами із країнами-партнерами, 105 країнами-партнерами світу. Експорт товарів у січні квітні поточного року становив 0,6 мільярда доларів США та збільшився на третину проти обсягу січня квітня 2017 року. 95% експортують Закарпатті України ЄС. Що стосується імпорту, то він збільшився майже на 30%. Позитивне сальдо зовнішньої торгівлі товарами по області склало 55 мільйонів доларів США. Тоді, як у минулому році, воно складало, було теж позитивне сальдо і складало лише 31 мільйон доларів США. Коефіцієнт покриття експорту імпортом склав 1,11, тоді як у січні-квітні минулого року 1,08. По Україні, за зазначений період, по Україні зафіксовано було негативне сальдо, яке склало 1,4 мільярда доларів США. Експорт товару найчастіше Закарпаття здійснює до країн сусідок та Німеччини, Австрії. Найбільше імпорту отримує з цих же країн, а також Чехії та Італії. Варто додати, основні позиції експорту – машини, обладнання, електротехнічне обладнання, текстильні вироби. Це є приблизно 3/4 загального обсягу імпорту області. Основні надходження давальницької сировини здійснювалися із країн сусідів Закарпаття, а також із Китаю, Німеччини, Італії, Тайваню та провінції Китаю. Механічне та електричне обладнання в цій давальницькій сировині складає 61,6%, пластмаси, полімерні матеріали 13,8%, текстильні матеріали, текстильні вироби 11%. Експортує давальницьку сировину і Україна. Зокрема, постачає деревину. Підсумовуючи за рік, експорт країни значно зріс, що не може не радувати. Однак, щодо імпорту в Україну, то 31% товарів постачається і досі з Росії. І це незважаючи на політичну ситуацію. Радує, що на Закарпатті частина російських імпортованих товарів менше відсотка. У загальному ж Закарпаття посідає 9-ту позицію серед областей експортерів.